хто хоче теж спробувати спіймати спарадник, послухати його, знаходити у себе в місті пустий участок діапазону. Наприклад, у нас це десь приблизно від 93 з копійками до 105. 100.5. Це пустий діапазон. Зазвичай у нас там буває там з Запоріжжя чути станції, буває чути Павлоград, буває чути, ну такі кілометрів 60, кілометрів 100, навіть трошки більше кілометрів Кременчуг чути. Але спарадяки, вони нестабільні. Тобто, якщо Кременчуг там все інше, там Павлоград, то воно майже цілий день працює, ну як майже цілий день, ну дуже довго. То ви, якщо помітили, то спарадяки, вони то з'являються, то пропадають. Як тучка така от, як заходить і уходить, і все, і сигнал пропадає. Тобто от одразу будете бачити, що це спарадік, тому що він дуже швидко зникає. Ну, звісно, що краще якийсь там такий, щоб був чутливий приймач, але я, якщо спарадік йде, то він його чути навіть на самий дешевий там за 150 гривень. Приймач все приймає дуже гарно. Ну, звісно, якщо ви хочете, щоб було краще, щоб було стабільніше, то треба вже і антенну, і, як мовити, і приймач. Є у мене тут з РДСом приймач. Десь отут. Ну, мені здається, він трошки слабіший по чуйки, ніж оця Сонька. Ну, треба експериментувати, але мені так здалося, що Сонька все ж таки покраще. Ну, на Соньки немає РТСу. Ο οποίος το τελευταίο παιχνίδι σε εκείνη τη μία ώρα μας είπε «Εγώ θέλω να κερδίσω συνεχώς». Ζουν σε κάποιες φυλακές.